Олександр Гуров каже, на пам'ять знає родовід усіх своїх коней. Він від Ібіса. Ібіс від Байрама. Байрам від Розбора. Розбор від Безпечного. Безпечний від Букета. Букет від Ожерелка. Ожерелок від Обіяна Серебряного. Обіян Серебряний від Обіяна із Каїра. От уявіть собі, скільки треба поколінь талановитих людей, не землікопів і не свинопасів, щоб створити такого коня. За словами Олександра Гурова, він 6 місяців безкоштовно веде гурток «Юні конярі» в Іванковецькій ЗОЖ. На карантині заняття тимчасово припинили. Для лікування дітей спеціально придбав поні шетландської породи, говорить Олександр Гуров. Але на Масяні ніхто, навіть діти не їздять, додає Олександр. Дитина боїться звичайного коня, от, а такій дитині з таким діагнозом майже неможливо пояснити, що такого коня не треба боятися. Тобто була задача купити поні, поні маленькі. І ні одна дитина практично Масяню ніколи не боялася. Ми спочатку підводимо до Масяні, вона з Масянею грається. Масяня дуже дружелюбна, орієнтована на людину. Після спілкування з поні дитина вже не боїться дорослу тварину, каже Олександр. Коня на прізвисько Чіж породи полуфріз викупив у заготівельників, додає чоловік. Виліз на вантажівку, а він дивиться мені в очі і плаче, розповідає Олександр. Цей кінь, він практично робить все, що потрібно. На ньому він багато дітей навчив джигітовки. От. Значить, якщо починаючий всадник, то тільки на ньому. Цей кінь, він практично все робить, він ще тільки в хорі вірьовки не співав. Коней утримує виключно за рахунок меценатів, ділиться Олександр Гуров. Тварини займали призові місця на чемпіонаті світу. Державної підтримки нуль, не дивлячись на те, що в нас є чемпіон України, призери України, третє місце на чемпіонаті світу. За словами Олександра Гурова, він єдиний в Україні, хто виконує номер без сідел, одночасно стоячи на двох конях, котрі йдуть у галоп. Михайло Жила, Олександр Горішевський. Новини на Суспільному. Хмельниччина.